казначейство більше не карбуватиме. У Британії призупинили випуск монет, приурочених Брексіт 31 жовтня. На тлі цього стає зрозуміло, що цього місяця Сполучене Королівство не залишить ЄС. Наразі існують спекуляції щодо долі вже випущеної ювелірної тисячі. Можливо, їх виставлять на аукціон, де вартість кожної монети може сягнути 800 фунтів. Нагадаємо, президент Європейської ради Дональд Туск хоче, щоб лідери ЄС схвалили відтермінування Брексіт до 31 січня, та ще й у письмовому вигляді. Проте, якщо позиції лідерів Європи щодо цього будуть суттєво різними, то у понеділок скличуть екстрений саміт.